Доброго вечора. Ефір телеканалу АТР продовжує «Заман». Підбиваємо підсумки вівторка, 30 січня. В студії Софія Бляєва. Сьогодні у випуску. Топ-чиновники, радники та спонсори Путіна в США оприлюднили кремлівську доповідь з чорним списком в понад сотню росіян. Кримський марафон на оплату штрафів за одиночні пікети. На півострові ще триває, на материку фінішував. Правозахисники підрахували зібране. На честь легендарних кіборгів Нацбанк України випустив пам'ятну монету захисникам Донецького аеропорту. Підконтрольний окупантам Верховний суд Криму відхилив апеляцію у так званій справі 26 лютого. Сьогодні адвокати намагалися оскаржити рішення на продовження домашнього арешту до 7 квітня одного з фігурантів справи 26 лютого Мустафі Дегерменджі. Його адвокат просив пом'якшити умови домашнього арешту, аби той зміг працювати, проте суддя клопотання відхилив. Суды у нас стабильные, все оставили как есть, без изменения. Хотя адвокат просил хотя бы расширить право передвигаться в зоне своего населенного пункта, потому что Мустафе нельзя выходить за пределы своего дома, хотя есть огород, хозяйство, за которым нужно смотреть, помогать семье. Но, к сожалению, суд был... Прокурор был очень убедительный, скорее всего, потому что прокурор твердым голосом сказала, что основание не отпало, поэтому прошу отказать в апелляционной жалобе. Зараз у так званій справі 26 лютого 5 фігурантів, крім Мустафи Дегерменджі, проходять ще Алі Асанов, Арсен Юнусов, Іскандер Мірвалієв та Іскандер Кантеміров. Усіх окупанти звинувачують нібито в участі у масових заворушеннях під час мітингу за цілісність України під стінами Кримського парламенту 26 лютого 2014 року. Під час так званого засідання суду кримці влаштували кримський марафон, долучилися до збору коштів на виплату штрафів фігурантів справ про одиночні пікети. Когда каждый гражданин, участвуя в ней, 10 рублей российскими деньгами вносит, мы думаем, что это, во-первых, подтверждение того, что эти люди поддерживают нас в нашем правом деле, и, во-вторых, они, являясь участниками, конечно же, будут это моральное удовлетворение иметь от того, что их тоже внесли какую-то, пусть небольшую, но лепту для этого дела. 41,5 тисяча гривень, 116 рублів та 870 доларів зібрали під час кримського марафону на материковій Україні. Акція на підтримку оштрафованих громадських діячів з окупованого Криму тривала з 23 по 29 січня у Києві, Одесі, Херсоні та Львові. Більше розкаже наш Віктор Пономарьов. І зараз ми в присутності членів правозахисної організації і телеканалу АТР будемо проводити підрахунок коштів, які зібрали в Києві. Представники правозахисного руху Криму відкривають скриньки, у які протягом тижня збирали гроші на підтримку оштрафованих кримських активістів. Волонтер Дамір збирав гроші біля метро Хрещатик. Зараз підраховує все, що вдалося зібрати волонтерам у Києві. Сумма 9537 гривен, рублями получается 110. Кримський марафон на материку підтримали близько 10 тисяч людей, каже організатор акції Енвер Кадиров. Мы благодарим всех участников, всех неравнодушных людей, которые приняли участие. Это большая моральная поддержка, не говоря уже о том, что финансово люди поддержали. Кримський марафон – акція на підтримку громадських активістів. Понад 80 людей оштрафували в окупованому Криму на суму від 10 до 15 тисяч рублів за одиночні пікети, які прийшли торік, 14 жовтня. Загальна сума штрафів склала близько 1 мільйона рублів. На материковій Україні акцію підтримали Київ, Львів, Одеса та Херсон. Усього зібрали 41 тисячу гривень, 116 рублів та 870 доларів. Я вважаю, що в Києві і в Україні в цілому люди переживают за Крым, за крымчан.
Я считаю, что, в общем, украинцы готовы и дальше поддерживать крымских татар, крымских мусульман. Громадська організація «Правозахисний рух Криму», яка збирала гроші, передасть їх активістам Кримської солідарності для оплати штрафів. Віктор Пономарьов, Нікіта Проскурін, Заман, АТР. 6 екс-депутатів міськради анексованого Севастополя судитимуть за держзраду. Про це повідомили в прокуратурі Автономної Республіки Крим. Михайло Бріцин, Леонід Жунько, Ілля Журавльов, Андрій Ковалішин, Андрій Колот, Олександр Красильников брали участь у голосуванні за проведення так званого референдуму, а також входження Севастополю до складу Росії. Тим самим, кажуть у прокуратурі, сприяли агресору в окупації півострова. Один з них, а саме Леонід Жунько, у 2008 році працював постійним представником президента України в Криму. Усі підозрювані нині перебувають не на материковій частині України. Звичайно, самі не виявлять бажання і доказувати свою невинуватість, будуть проходити у режимі без їх присутності, тобто заочне засудження. Це державна зрада, стаття 111 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 15 років. Право кримсько-татарського народу як корінного на самовизначення – це головна теза у новому статусі Кримської автономії. Текст змін до Конституції України в питанні Криму готовий. Далі погодження Конституційною комісією, потім Верховна Рада має проголосувати та відправити до Конституційного суду. У нинішній редакції Конституції 96-го року Крим є автономною республікою у складі України. У травні 16-го року президент Порошенко доручив внести зміни у 10-й розділ основного закону та зафіксувати право кримсько-татарського народу на самовизначення у складі української держави. Це дозволить корінному народу на практиці реалізовувати свої права. І ці зміни вже напрацювали у робочій групі Конституційної комісії. Статус автономії залишається. Головне, що кардинально змінюється сутність цієї автономії. Автономія створена за національно-територіальною ознакою на основі права кримсько-татарського народу, як корінного народу Криму, на самовизначення у складі унітарної української держави. Зокрема, у змінах чітко прописано, пояснює голова Меджлісу, кримсько-татарська мова поряд з державною діятиме практично у всіх сферах життя півострова. І основне – формування Верховної Ради Криму теж буде інакшим. В Верховній Раді автономії гарантовано представництво кримських татар, яке має складати не менше 1/3 від її чисельності цієї ради. Обирати цю третину мають самі кримські татари. Крім того, земельні та мовні питання ухвалюються лише за згодою представництва кримських татар. Альтернативний проект запропонували ветеран національного руху Сінавер Кадиров та голова кримської організації партії «Укроп» Ерфан Кудусов. Вони вважають, що потрібно запровадити Кримсько-татарську автономну республіку. В итоге крымско-татарский статус автономии не сформулирован как национально-территориальный, что позволяет толковать его как культурную. Для нас это неприемлемо, так как лишено смысла. Фактически все остается, как было в Украине до Евромайдана, и что привело к оккупации Крыма Россией. Ще одна ініціатива активістів – парламент Криму перейменувати на Курултай і зробити його двопалатним. Верхню палату назвати Меджлісом. Мы предлагаем более сложное решение, но более, как по нашему мнению, подходящее. 2 палаты. Одна из них 50 человек – это крымско-татарские представители. Вторая палата – это палата представителей уже по всему Крыму, то это 100 человек. Обе палаты имеют право взаимной блокировки. То есть таким образом мы вносим равновесие. Робоча група взяла до уваги усі пропозиції, запевняє Рифат Чубаров. У змінах записано, Курултай є вищим представницьким органом кримсько-татарського народу. Він з'являється у Конституції України. Більшість фахівців вирішила, що двопалатний парламент в такому вигляді, як ними пропонується, це просто створить дуже складні такі механізми щодо діяльності цього органу, якщо б він такий був створений. Практично він унеможливить ефективну роботу, коли одна палата буде блокувати роботу іншої палати.
Що ж до назви автономії, вона виноситиметься на голосування. Це підтверджує і член Конституційної комісії Сергій Соболєв. За його словами, повинні бути збережені ключові принципи. Це є єдина територія, де кримсько-татарський народ має свою батьківщину. Ніде в іншому місці він не має своєї батьківщини. І друге – це права вже кримсько-татарського народу в рамках діючої автономії. За кілька місяців текст змін розгляне Конституційна комісія. І вже на цій сесії Верховної Ради має бути проголосований та направлений в Конституційний суд. Після його вердикту документ знов мають ухвалити парламентарі конституційною більшістю 300 голосами. Олена Стецюк, Ельдар Ісматов, Даніл Карп, Заман, АТР. Міністр закордонних справ України Павло Клімкін та голова ОБСЄ Анджеліна Альфано обговорили питання посилення роботи місії ОБСЄ на Донбасі та гуманітарну ситуацію на окупованій території. Ключові питання – звільнення політв'язнів та заручників. Час цієї зустрічі, якщо, звичайно, Росія на неї погодиться, буду концентруватися саме на питаннях безпеки, звільнення наших заручників і політичних в'язнів. Нова скарга України проти Росії. Український Мін'юст готує заяву до Європейського суду з прав людини. Про це повідомив міністр юстиції Павло Петренко. Справа стосуватиметься переслідування українців у Росії тільки за наявність громадянства України. Мова йде про політв'язнів, які утримуються на території Російської Федерації. Ми також включаємо до цієї заяви факти порушення прав кримських татар тільки за ознакою національності та факти порушень прав українських громадян в анексованому Криму тільки через те, що вони ходять до української церкви. Міністерство фінансів США поширило кремлівську доповідь. У ньому перелічується чорний список, куди потрапили 114 російських політиків, чиновників та 96 олігархів із найближчого оточення Путіна. Що означає цей список, дивіться далі в сюжеті. У Москві одразу заговорили, таким чорним списком Білий дім окреслив перелік своїх ворогів. Загалом туди потрапили ледь не всі наближені до Владимира Путіна особи. Його апарат, Держдума та Кабмін. А ось в компанію олігархів потрапили Олег Дерибаска, Роман Абрамович і брати Аркадій та Борис Ротенберги. Їхні статки – понад $1 мільярд. Сам Путін трохи згодом заявив, Москва поки відповідати на цей чорний список не буде. За каждым из этих людей и за каждой из этих структур стоят рядовые граждане нашей страны, трудовые коллективы, целые отрасли производства. То есть, по сути, всех нас, всех 146 миллионов занесли в какой-то список. Но это, безусловно, недружественный акт. У документі є як особи, які вже фігурували у санкційних списках, так і ті, кого там раніше не було. Це не означає, що всі ці люди та компанії потраплять під нові санкції. Проте це такий собі сигнал репутаційного характеру. Сполучені Штати вважають, що, по-перше, Росія порушує фундаментальні принципи міжнародного права. І, по-друге, що Росія намагається системно руйнувати функціонування демократичних інституцій в цивілізованому світі. Позитивним його вважає і президент. Розраховуємо на відповідні рішення із боку наших європейських партнерів для зміцнення спільного трансатлантичного фронту. Сила санкцій стає більш міцною і впливовою. Накопичувальний ефект обмежувальних заходів неминуче і впевнено обмежує апетити агресора. Меджлісі кримсько-татарського народу доповідь американського Мінфіну називають ще одним кроком до деокупації Криму. На думку глави Меджлісу Рефата Чубарова, цей чорний список може бути навіть ефективнішим, ніж нові санкції. Я прогнозую, що подавляюча більшість тих людей, які в цьому списку, вони будуть такими, яким не пожимають руки. Такий безжалісний, такий, знаєте, кнут Вашингтона, він піднявся, але завис. І в будь-який момент цей кнут може такою силою опуститися, що це кубло буде розігнане остаточно. Список стане тиском на політичну еліту Росії, певні експерти. Звертатимуть на нього увагу і світові компанії.
что касается глобального влияния, то нужно понимать, что главная задача этого списка и составления подобных санкционных списков – это воздействие на окружение Владимира Путина, воздействие на политическую элиту России. Кремлівська доповідь сьогодні – топ-тема в світових ЗМІ та серед експертів. Більше того, на антиросійський чорний список відреагували ринки. Так, акції Норильського нікеля впали на 1%, а Русал – майже на 3%. Вероніка Іващенко, Заман, АТР. В Україні провели перші успішні випробування нової крилатої ракети. За словами секретаря Ради національної безпеки і оборони Олександра Турчинова, це високоточна зброя, яка на великій дальності може знищувати ворожі наземні та морські цілі. Усі комплектуючі виготовлено на вітчизняних підприємствах. Після тотального роззброєння, яке відбулося після підписання Будапештського меморандуму, на озброєнні української армії не залишилось жодної крилатої ракети. Перед нашими конструкторами і виробниками поставлене завдання розробити не тільки наземні комплекси крилатих ракет, але і комплекси крилатих ракет як повітряного, так і морського базування. 8 років ув'язнення з конфіскацією майна. Суд у Харкові оголосив вирок скандальному антимайданівцю Топазу. Ігнат Кромський з позивним «Топаз» став відомий у 2013-му після того, як у Маріїнському парку, де збиралися прихильники Януковича, дав інтерв'ю про російському блогеру. Його ж за кілька хвилин побили п'яні антимайданівці. «Топаз, дай команду» стало смішним мемом часів Майдану. Нині Кромському закидають посягання на територіальну цілісність України та участь у масових заворушеннях. Зокрема, він був активістом так званого коридору ганьби, яким проганяли і били майданівців, затриманих Беркутом. А 1 березня 2014-го він був організатором захоплення Харківської обладміністрації. Справу Топаза суд розглядав 2,5 роки. За нашими підрахунками, якщо застосувати так званий закон Савченко, йому залишиться відбувати покарання десь близько 2 років. Ми вважаємо таке покарання недостатнім. Ми вважаємо, що, як ви самі бачили, людина не розкаялася, не визнала своєї вини, вважає себе правою. Присвята легендарним кіборгам. У Нацбанку презентували пам'ятну 10-гривневу монету захисникам Донецького аеропорту. Вона присвячена кіборгам, які 242 дні захищали Донецький аеропорт від російських окупантів. У презентації монети взяли участь і самі кіборги. Деталі в нашому матеріалі. Кіборг на тлі напівзруйнованої вежі ДАПу, над якою майорить український прапор. Так виглядає нова 10-гривнева монета. Таким чином, кажуть художники, закарбували мужність та героїзм захисників Донецького аеропорту. З такої нагоди з передової до Нацбанку приїхав Олександр. У грудні 2014 року він захищав аеропорт. Побільше би таких пам'ятних знаків, щоб наші діти, внуки, правнуки пам'ятали, переписували історію і робили висновки, з ким нам треба жити, як жити і коли треба жити. Слава Україні! Монету відкарбували мільйонним тиражем зі сплаву на основі цинку. Це перша в Україні монета, виготовлена за іноземною технологією. І вже від сьогодні вона вводиться в обіг. Купити її можна за 10 гривень. В НБУ зауважують, у 2018-му започатковують серію монет Збройні сили України. А випущена сьогодні монета перша в цій серії. Цю серію розпочнуть монети, пам'ятні монети, присвячені Збройним силам України. В цьому році в обіг вийдуть 3 монети, присвячені захисникам Донецького аеропорту, добровольцям України і також 100-річчю утворення військово-морського флоту України. Творці ескізу кажуть, ідею подали у Нацбанку. Сам же ескіз монети був готовий за 2 тижні. Тема дуже емоційна, відповідальна, я б сказав би, і хотілося зразу, попасти, розкрити зразу тему. Робота над монетою спонукала до праці з матеріалом фотографічним, якимись репортажами журналістськими. Занурились у це і, знаєте, це була тяжка робота в сенсі впливу емоційного.
Гравером монети став ювелір, ветеран АТО, який прийшов в Дебальцеве, а нині працює на монетному дворі. Саме його казка з війни зображена на монеті. Щоб бачили ребята, щоб їх не забувають, що вони дійсно достойні уваги. Пам'ятні монети символічно дарують кіборгам. Отримує її і Олександр. Чоловік зізнається, вже завтра знову повертається в зону АТО. Людмила Горпинич, Ельдар Ісматов, Заман, АТР. Наразі це всі новини. Не пропустіть наступні випуски «Заман» вже згодом. За кілька хвилин на АТР програма «Акшам». Будьте з нами.